1 квітня продовжила своє засідання профільна бюджетна комісія Смілянської міської ради. Головне завдання, яке поставили перед собою її члени – віднайти шляхи оптимізації видатків по кожному управлінню. Адже без того дефіцитний бюджет Сміли ще зменшується, наголосив секретар ради. У нас грошей в бюджеті міста не додається, а зменшується. І зменшується дуже багато, будемо говорити, по підприємцям десь 4,5 мільйона. По залізній дорогі 8 мільйонів. Тобто на даний момент 12,5 мільйонів вже немає, люди добрі. Бюджет ми ділили, коли надіялись, що не буде ніяких коронавірусів, не буде ніяких таких преград для дальшої життєдіяльності нашого міста. На даний момент воно почалося і движеться не в лучшу сторону, а в гіршу. Зменшується бюджет і зменшується. Тобто ми повинні переглядати бюджетні кошти для того, щоб платити нашим докторам в лікарнях, які також ризикують багато, нашим учителям і так далі. Всім, хто працює, і навіть люди, які зараз не можуть працювати. А гроші з неба не падають, їх треба якось десь знімати, переставляти на другі статті і так далі. Через що ми, я й говорив і буду казати, що бюджетна комісія повинна збиратися, члени виконкома повинні збиратися, депутати повинні збиратися, фінансова служба повинна працювати. І віднаходити кошти, щоб десь заберуть когось з об'єкта, десь заберуть ще щось. Ну, основні статті, які захищені, ми повинні працювати, планувати і людям платити. Почали свою роботу члени бюджетної комісії з пошуку коштів на заробітні плати медикам Сміли. Адже начальник відділу охорони здоров'я озвучив, що на це коштів не вистачає. Запропонував депутатам паралельно і листа направити у різні інстанції керівництва країни. Наша держава декларувала, що з другим етапом входження медичної реформи наша вторинна ланка, поліклінічні заклади все ж таки будуть забезпечені. Але ж коли ми взяли хронологію, ми повністю прописали, взяли хронологію, то за період взяти бюджет 19-го року, то, що ми отримали з державного бюджету і частково з місцевого, і період 20-го, то ми не доотримуємо більше 18 мільйонів гривень. Тобто ми бачимо, що дана реформа пішла на вторинку не покращена. І дані видатки, щоб не перепадали повністю на місцевий бюджет, підготовлено від нас ваше звернення. Це ви проєкт рішення підготовили? Проєкт рішення, так. Але ж доки буде йти паперова переписка, депутати вирішили віднайти кошти для заробітних плат медикам у місцевому бюджеті хоча б на один місяць. Адже наразі навіть не всі працівники лікувальних закладів отримали аванс. А в медицині треба на місяць 2 230 000. Це сума. Наша пропозиція, щоб цю суму зменшити і спрямувати медицині, щоб виплатити за місяць. Це місячна сума. Крім коштів для медиків, потрібно було віднайти фінансування і на інші потреби, що подали розпорядники коштів. Пропозиції були надані, перше, це зняти віддільне збирання сміття дитячих майданчиків і спрямувати їх на експертне обстеження ліфтів для мешканців, перше. Друге. Каток кому? А яка сума там експертне обстеження? 139 400, 41 ліфт. Наступне 320 тисяч з комунальника в фонд заробітної плати, в преміальний фонд працівників. Фонд заробітної плати для працівників ЖКХ. І третє питання стосовно доріг. Була виготовлена проєктно-кошторисна документація і щоб дофінансували дороги. На по двох дорогах. Капітальний ремонт доріг чи поточний? Капітальний. А яка сума? По вулиці, по одній вулиці 365 тисяч. Мічуріна і Федорова. Також попросили кошти на один із спортивних об'єктів Сміли. Просять 250 тисяч на виготовлення кошторисної документації з проведенням державної експертизи кошторисної частини та виконання будівельно-монтажних робіт по об'єкту будівництва капітальний ремонт щодо заміни покриття частини тенісних кортів майнового комплексу стадіону «Локомотив». Це вони просять, щоб ми збільшили. По закладах, по управлінню освіти, по спортивних закладах, ті, що давали на підтримку футбола, можна спортивних закладів зменшити і спрямувати на це. Змінити призначення, так, можна.
Та якщо із тенісним кортом одразу віднайшли, де взяти кошти, то при пошуку фінансування на ремонт доріг у членів бюджетної були розбіжності, чим пожертвувати заради цього. Чого вони хочуть знімати? А що вони хочуть? Тут перелік є, що зменшити бюджетні призначення по придбання та встановлення дитячих майданчиків по вулиці Родини Бобринських, 21. 70 тисяч, придбання та встановлення дитячого майданчика по вулиці Богдана Хмельницького, 62, 70 тисяч, придбання та встановлення майданчиків для роздільного збирання сміття за адресами, Чорновола, 24, це по 25 тисяч, Героїв Небесної Сотні, Ротондівська, 26, Героїв Небесної Сотні, 11, за адресою Мічуріна, 24, Ротондівська, 19, Незалежності, 22, Кармелюка 80 і Кармелюка 76. Це загальна сума тут 365 тисяч. І теж вони тут зменшують бюджетні призначення на проведення поточного ремонту тротуару по вулиці Трипільська 3 – 50 тисяч. В результаті члени бюджетної таки зміни до бюджету міста рекомендували. Тепер остаточну крапку у цьому питанні мають поставити на сесії і на засіданні виконавчого комітету.